Прибрати наслідки багаторічної русифікації та впливу тоталітаризму. Ще у квітні 2015-го Верховна Рада ухвалила закон про вилучення елементів комуністичної ідеології з символічного простору України. Після повномасштабного вторгнення процес дерусифікації, відмови від залишків радянського минулого та нав'язаних РФ героїв пожвавився. Закарпаття поволі позбувається і графічної радянської спадщини. Так, із будівлі однієї із центральних артерій міста Ужгорода завдяки волонтерам нарешті зникло зображення Леніна. Тепер тут патріотичний мурал. Натомість у Мукачеві навпроти залізничного вокзалу на будівлі досі проглядається московський Кремль. Із зображення прибрали п'ятикутні зірки, але видніються стели та куполи. А з боку цього ж будинку ще донедавна висіла табличка давно перейменованої вулиці Комуністичною. Така ж ситуація ще на ряді вулиць міста над Латорицею. Мукачевці та гості міста гостро виступають за демонтаж та викреслення наслідків тоталітаризму з історії назавжди. Треба було давним-давно декомунізувати. Я сам із війни півроку вдома не був. Звісно, декомунізувати їх, гнати у шию треба і росіян усіх місців взятих, тому що за них всі проблеми за комуністів тих усіх. Звісно, за все, що зв'язано з Радянським Союзом, повинно канути в лету. Є в нас свої герої, свої і нашими іменами чисто українськими називати. Ну, я думаю, що потрібно, мабуть, що має бути все по-новому. Маємо бути незалежні ні від кого. Треба, бо воно ні до чого хорошого не вело. І нас тоді, і батьків наших, і нас в будущому нікуди нічого не заведе. Вулиці давно вже поміняли. Ну, правильно. Треба, щоб вулиці були українською назвою, названі. Все, це моя думка. На час виходу сюжету в ефір отримати відеокоментар від Мукачівської міської ради щодо процесів декомунізації в їхньому місті нам не вдалося. На самому ухваленні рішень про перейменування міських топонімів, які мають російське походження, робота не завершується. Фахівці зазначають, що значних коштів для цього не потрібно. Йдеться лише про заміну табличок. Однак у двох великих містах Закарпаття – Ужгороді та Мукачеві – навіть на тих вулицях, які були позбавлені російських назв ще до війни, досі висять старі показчики. За даними громадської організації «Декомунізація Україна», в області потрібно перейменувати ще 438 вулиць. І це вже половина із того, що було до початку дерусифікації навесні. Так, у квітні рішенням сесії в Мукачівській громаді загалом змінили назви 81 вулиці, а в Ужгороді до грудня триватиме обговорення щодо перейменування 54 вулиць. Згідно розпорядження голови обласної державної адміністрації, всі вулиці, які чимось дотичні до Росії, так беремо. Тому всі вулиці, які були дотичні або назви вулиці якимись людьми, тобто пов'язані з Росією, ми їх всіх перейменували. Вплоть до того навіть ми розглядали питання 8 березня, але воно не підтримало, тобто ми його ж зараз не розглядаємо, вулицю 8 березня. Триває і процес демонтажу комуністичних пам'ятників, погрудь та плит. В Ужгороді цим активно займаються історики та волонтери кількох громадських організацій. Втім, на пагорбі слави, так званій Кальварії, досі можна зустріти плити з радянськими гаслами та зірками. А от у селі Нове Давидково Мукачівської міської територіальної громади височіє громістка стела із червоною зіркою та пам'ятник радянському солдатові. Тут увіковічнено пам'ять односельчан, які загинули під час Другої світової війни, однак символів комунізму не прибрали. Для демонтажу пам'яток місцевого значення, як зазначають експерти, достатньо рішення сесії територіальної громади. Є кілька варіантів. Пам'ятки мають різний статус. Є просто пам'ятки місцевого значення, і там достатньо рішення сесії. Рішення сесії надсилається на Закарпатську ОВА, департамент культури підписує папірці, що цей пам'ятник більше не є пам'яткою, спускають вниз, демонтовується. Тобто пам'ятки місцевого значення – це села, якісь міста невеликі, та й навіть, ну, в принципі, навіть більшості тут – це місцевого значення. У Закарпатській ОВА зазначають, позбавлення усіх залишків тоталітаризму, як ніколи на часі, адже країна-агресорка не має формувати політику пам'яті в Україні. Позиція військової адміністрації однозначно. Ці рудименти радянського, комуністичного минулого повинні бути викреслені з історії Закарпаття. Як того вимагає законодавець, як того вимагає суспільство. Тобто процеси декомунізації, котрі були розпочаті, котрі подекуди носили тільки декларативний характер, повинні бути завершені. В територіальних громадах, де це було зроблено тільки на папері, ну нарешті вже треба закінчити ці процеси, познімати ці таблички з вулицями Чапаєвів, інших воєначальників радянських і російських в тому числі.
13 жовтня профільна комісія Закарпатської ОВА провела перевірку монумента поблизу словацького кордону в Ужгороді, що має офіційну назву «Пам'ятник радянським воїнам Україна-визволителям». Величезний монумент має ознаки аварійності та, за повідомленнями громади, несе реальну загрозу життю і здоров'ю людей, які перебувають у черзі для перетину державного кордону. Відповідні служби отримали завдання підготувати його до демонтажу. Водночас профільний департамент ОВА готує документи для виключення пам'ятника з переліку Кабміну, щоб витримати процедуру.